Свою роботу «Космічна мрія» представила на виставці студентка військового інституту імені Сергія Корольова Анастасія Громик. Дівчина каже, що космічна тематика їй подобається. Дуже важливо приймати для мене участь в таких конкурсах, тому що ти порівнюєш свої роботи з роботами інших людей, бачиш якісь свої недоліки, можливо, недоліки інших робіт, які присутні також і в твоїх роботах. Зображена дівчинка в космосі з метеликом на руці. Метелик символізує цю мрію, цей неосяжний космос. А дівчинка – це, напевно, я символізувала себе, тому що дуже теж хочу побачити космос, все, ці зірки, цю всю красу. Тему космосу любить малювати і Георгій Ізайковський. Я люблю космос, і тому мені подобається ця тематика. Я вирішив взяти участь в цьому конкурсі, тому що мені сподобалося, мені подобається малювати. Всі представлені на виставку роботи унікальні, розповіла директорка музею космонавтики Ірина Дячук. Ми можемо побачити, як в творчих роботах діти відобразили своє бачення космосу. Роботи дуже цікаві, погляди дуже різні. Тим більш нам було дуже важко визначити якусь кращу роботу, тому що кращих фактично немає. Всі дуже цікаві, але різні роботи мають різний характер. У виставці взяли участь 107 учасників, які представили 112 робіт, розповіла співорганізаторка виставки Ольга Юрченко. Ми нашу виставку проводимо символічно у нашому музеї, Національному музеї імені Сергія Павловича Корольова. Я хочу зазначити, що найактивнішими учасниками нашої виставки стали наші діти, вихованці дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Наша спеціалізована школа номер 2 Житомирської обласної ради. І діти, вихованці нашої міської художньої школи імені Шкоринського. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.